Фільм Плюс за підтримки Українського культурного фонду представляє. Це був час, коли було бідно, голодно, весело і несамовито цікаво жити. Оксана Забужко. Ко мені прийшли і сказали, ти під ким? От будеш під нами, будеш нам платити. Анатолій Кокуш. Привезіть мені Пауло Коельо, і я вам дам гроші. Олександра Коваль. Тоді якраз відкрилися ці можливості. Сергій Маслобойщик. Виклик, який може виникає в житті один раз. Олександр Роднянський. У фільмі Жанни Максименко-Довгич «Вперед у 90-ті». Дивіться на телеканалі «Еспресо» 15 жовтня о 19:40.